Привіт, дорогі друзі! З вами, як завжди, Яна. Ви на каналі Navі Pub. І сьогодні разом з вами ми нарешті познайомимося з новим гравцем нашої команди, а саме з Антоном Феєристом. Тож вам приємного перегляду, ну а ми починаємо. Привіт, Антон! Привіт. Я дуже рада тебе вітати нарешті на нашому каналі і вітаю тебе у нашій великій сім'ї. Сподіваюсь, тобі сподобається у нас. Як взагалі твій настрій? Все добре, нормально. Трохи хвилююсь. Чого? Перше інтерв'ю. Ніколи на вебку себе не показував. Тож глядачі сьогодні тебе вперше побачать на нашому каналі. Так. Ну, це дуже мене тішить. Я сподіваюся, тобі сподобається, бо все буває в перший раз в нашому житті, але згодом це може бути прям улюблене хобі. Сьогодні у нас з тобою буде трішки незвичайне інтерв'ю. Прямо зараз ти бачиш перед собою невеличку таблицю з різними запитаннями, які стосуються тебе, твоєї кар'єри, пабгу та твоїх вподобань. І у кожного запитання є своя певна вартість, і від неї залежить і складність запитання. Також ми маємо 4 стовпчика і 4 теми відповідно. І ти сам сьогодні будеш собі обирати ці запитання. Ми їх зашифрували у емоджі, бо нарешті у пабзі з'явився наш чемпіонський скін, тож ви можете прямо зараз перейти, його придбати та таким чином підтримати свою улюблену жовто-чорну команду. Бо він доступний у грі тільки до 25 жовтня, тож не прогавте свій шанс. Пропоную почати саме першої теми. Скоріше за все, ти вже розпізнав, що це саме за тема. Угу. З дитинства, напевно. Так, це тема нашого дитинства, бо саме з дитинства ми починаємо знайомитися з ігровою індустрією, і, можливо, якраз тоді ми вирішуємо стати кіберспортсменами. Тож, обирай перше запитання. До речі, тобі потрібно обрати лише 3 запитання з кожного стовпчика. Одне ми можемо сьогодні офіційно скипнути. Тож обирай своє перше запитання. За 100 гривень. За 100 гривень. Питання за 100 гривень. Отже, як гадаєш, про що наше перше запитання? Перша гра. Перша гра. Абсолютно правильно. Розкажи про свою найпершу гру. Це було в 2008-му. Приблизно мені було 4 роки. Брат мене покликав в свою кімнату і показав мені гру, яку він скачав. Це був Spider-Man. Я там пострибав по хмарочосам, побігав і більше нічого не пам'ятаю. А якщо перший шутер, то це був Counter-Strike Source Ну, звичайно. і Zombie Panic Source. Це перші 2 гри, шутери. А ти багато взагалі грав у КС-ку? Ні, не було стільки, брат не давав. А ви часто взагалі сперечалися за ПК? Хто буде сидіти, хто буде грати? І як домовлялися Ми не домовлялися, я просто маму кликав. Я просто не грав. Ні, я маму кликав і плакав. Бачиш, які у тебе методи? Такі маленькі маніпуляції. Мгм. А в які ще ігри ти грав, окрім там КС-ки, Спайдермена? Що ще ти грав в дитинстві? Напевно, Flatout гонки, Resident Evil, GTA San Andreas, там, GTA 4 і так далі. Добре. Обираю своє наступне запитання. Другий стовпчик, друге. Яким був твій найбільший донат у PUBG? Чесно, я в PUBG ні разу не донатив. Свої власні кошти. Тільки є такий сайт, там просто можна було заробляти, граючи ранкет монетки. І купляв собі подарочні карти Steam там на 55 євро, там 100 євро, і отак от. Вони, тобто, тільки на Steam йшли. Їх в реальні гроші не можна було вивести, і отак от лише донатив, все. А якщо ми поговоримо з тобою про твої перші призові? Чи взагалі перші гроші, які ти заробив у своєму житті? Якщо призові, це були перші з PUBLite. Я там виграв соло-турнір, був такий, там, тобто, ДМ-ка на школі, на Ерангелі. Там я виграв, не пам'ятаю, десь біля около 1000 гривень. Були перші мої призові. А скільки тобі тоді було років? 16 або 15. 16-15. І куди ти їх витратив? Мишку купив. Купив собі Мгм. мишку. А як ви відреагували близькі, рідні, друзі? А вони не знали. Ну, тепер подивляться це інтерв'ю і дізнаються, що перші призові пішли якраз на мишку. Добре? Йдемо далі. За 100 гривень. Це третій стовпчик. 100 гривень, третій стовпчик. Це тема в нас жовто-чорних, це Navі. Мгм. І запитання саме про те, як ти став частиною НАТО Свінцера. Мені це був кінець серпня.
Мені позвонив Мгм. Алрейн, наш тренер, і запропонував на тест піти в Наві. І я, недовго думаючи, погодився. І от 2 неділі пройшло на тесті, і мене взяли в команду. А ви з ним були вже знайомі на той момент, правильно? Так, були знайомі. А як ви познайомились? А мене познайомив сусід Сергій. Це наш такий спільний друг. Ну, ми ще з ним в Паблайд грали з сусідом в одній команді. Теж там Торіки, скрими. І коли його взяли на Саба на Глобал, він приїхав, і ми отак от він мене познайомив з Алрейном. Тоді переходимо до нашого наступного запитання. Давай, другий стовпчик, послідній. Чи бувало у тебе бажання зав'язати з кіберспортом? Чим би тоді займався? Ні, чесно, не було такого, я навіть не задумувався. А чим би займався, навіть не знаю, тому що мене просто нічого не цікавить. Тобто, взагалі не було жодного моменту, коли ти такий, я перегорів, чи у мене щось не виходить, чи знаєш якийсь такий переламний момент, коли ти розумієш, що можливо краще там забити на кіберспорт, на ось це хобі, можливо, потрібно якусь там кар'єру вибудовувати, можливо, батьки тобі про це казали, там, чи друзі казали, там досить вже грати, можливо, потрібно якусь там серйозну вже освіту здобувати, щось типу того. Чи такого взагалі не було? Ні, не було, тому що, скоріш всього, у мене просто короткочасно все вийшло. Ну, отак от переросло. А от уяви на секунду, що немає кіберспорту. Чим би ти тоді хотів би займатися? Може, фотографом. Переходимо до наступного запитання. Перший стовпчик про дитинство за 300 гривень. Бачимо родину. Як думаєш, про що це запитання? Можливо, про брата і сестру. Можливо, про брат. А в тебе і брат, і сестра? Так, старший брат, старша сестра. Добре, тоді цікаво буде дізнатися відповідь саме на це запитання. Як батьки та друзі ставилися до твого захоплення? Батьки ставилися нормально, мені нічого не забороняли ніколи. Жодного разу? Ну, на Не рахунок. казали, там заберу дріт, Ні. хватить грати. Ні, не було такого. А друзі просто не знали. Ну, тільки найкращий мій друг зі школи знає і знав. А чого ти нікому не розповідав там про хобі, що ти будеш грати? От, наприклад, вони тебе там кличуть на вулицю, там давай поганяємо в футбол. Ти такий, ні, дякую, я краще поганяю. в Я не так рано почав просто грати. Це у мене перший мій комп'ютер з'явився у 19-му році, десь наприкінці. Він був слабенький, я так поігрував просто Pubglide, бо стімовський не тягнув. Тобто, загалом ти почав грати у комп'ютерні ігри десь з 19-го Мгм. року. А до цього До цього ти не грав, чи грав у друзів, чи в комп'ютерних клубах? ходив до брата в гості, Мгм. і там ми грали так по черзі. Ну, там в Counter-Strike і так далі. Різні ігри. А як ти сам оцінюєш його скіл PUBG? Нормально. Він в Counter-Strike дуже добре грав раніше. Ти сказав, що батьки не забороняли. Та чи підтримували вони тебе в цьому захопленні? Там дивляться там якісь офіційні матчі, слідкують за пабгом, заходять до тебе, запитують там, як результати, чи все окей. Так, от останній рік от в мене вийшло дуже добре все, і батьки, там, брат теж дізнавалися, дивилися, їм скидував стріми. Там в свій вільний час вони дивилися, вболівали за мене. Там. В кінці офіційок там питалися, що як результати. Ну, це прикольно, що вони цікавляться, прикольно, що вони слідкують за твоїми результатами і турнірами. Обирай наступне запитання. Посліднє за 200. Давай. Які в тебе є хобі, окрім кіберспорту? Можливо, раніше займався, чи зараз займаєшся? Раніше займався музикою, гра на баяні. Угу. І потім просто закинув, мені якось то дуже багато часу вільного забирало, і я просто закинув в один момент. На футбол ходив, але це було дуже давно, десь 5 клас, може. Те. Я теж пішов звідти. Не сподобалось мені. Можливо, є якісь такі хобі, якими ти б хотів займатися, але там немає змоги, немає часу. Рибалкою, напевно. Рибалкою. Професійною чи Ну, так? там, Для себе, для душі, да. Як часто ти взагалі їздив чи їздиш на рибалку? Їздив з дідом постійно, там, Мгм. коли був малий. Просто з дідом любив на рибалку, там, походити на річку, ловити риби. І мені сподобалось дуже. Коли діду кликав,
Я завжди погоджувався. Обирай своє наступне запитання. З дитинства, друге, 200, так. Чи бував ти у комп'ютерних клубах? Бував. Це було дуже давно. Як опинилося, був перший і мій останній раз. У 2012 році це було, мені було 8 років. Я спустився на перший поверх готелю і побачив там комп'ютери. Діти грали в комп'ютери. Я зразу вернувся. Я спочатку узнав прайс, скільки там коштує пограти. Вернувся назад в номер, взяв мами там 5-10 гривень, не пам'ятаю, і пішов грати в GTA San Andreas. Ти до речі, ти казав, що у тебе був слабенький ПК, тому ти грав у PUBG Lite. І як давно вже в тебе з'явився такий сильний ПК, який тягне PUBG? Він з'явився недавно, десь 2 роки тому лише. Я от більш-менш нормальний був, тобто я вже міг в стімовській грати. Тобто ми прийшли, з PUBG Lite, і вже нормально грали, там ГЛЛ бігали своєю пачкою з PUBG Lite. Лише одного гравця поміняли, тому що у нього там комп'ютер не тягнув. Наскільки складно взагалі переформатовуватися після PUBG Lite на звичайний PUBG? Там рівень був слабкий, турнірний, тобто там дуже багато поганих ігроків було. Коли зайшов в Steam PUBG, там просто люди краще грали, краще було в них розуміння гри. От хіба що тільки це. А от по стрільбі, наприклад, це нормально було по стрільбі. От ми лише присідали по голові, так скажемо. А чи пробував ти мобільну версію на телефоні? Так, пробував ще в 2018-му. А у мене теж тоді і телефон був слабкий. Дуже перегрівався телефон, і там взагалі FPS 20 було. Я так поігрував. І деколи до брата ходив там на емуляторі, пробував по мобайл грати, там деякий час грав, десь, може, пару місяців. Обирай своє наступне запитання. Другий стопчик перше. Другий стовпчик вперше 100. Як ти познайомився з PUBG? Дізнався я ще коли він тільки вийшов, і коли він був на хайпі на твічі, там куча стрімерів грало. І дивився на Ютубі також відео. Конкретно, коли я пограв перший раз, це було в 2018-му. Брат купив PUBG, покликав мене в гості, і ми по черзі грали. Він одну катку, я одну катку. Тобі одразу сподобався? Дуже сподобалося. Там атмосфера, перша, що ти хочеш виграти. Карту не знаєш, карта дуже велика була. І графіка, і все. Дуже подобалось. Як ти взагалі собі обрав саме такий нік? Феєрист. І чому саме такий нік ти його обрав? Це якраз було в мобайлі. Я там грав кастомку. Ця кастомка стрімилась там у стрімера одного. Я зробив клач. І коментатор сказав, я там феєрично розробив там сквад. І я такий феєрично. Я, до речі, перший раз почув це слово і такий феєріст. Роблю нік, феєрист. Чи був у тебе такий момент, коли ти такий прям усвідомив, що ти теж хочеш бути кіберспортсменом і брати участь у різних турнірах, і взагалі ти бачиш себе у майбутньому саме на кіберспортивній арені? Так, це було якраз в PUBG Lite. Перший ПК свій получив. Нормально мене, я зразу якось розрубав там пабліки. Тож подивився турніри по PUBG тімовському. Так якось бажання теж, чому я так не можу. І там якраз турніри були в PUBG Lite, якраз появлялися такі міні-турніри. І у нас з командою дуже добре вийшло грати. Перші місця займали. Як не перші, то призові якісь там. І отак пішло по накатаній. А що за команда була? Розкажи про неї. Перша команда це була Galaxy. Ми десь грали неї півроку, може рік. І потім після Galaxy це був ADS. Легендарна наша команда. І от якраз після цього ADS ми всі турніри забирали. Переходимо до наступних. Послідній стопчик, третя. Це в нас Бліц. Бліц – це коротенькі запитання, коротенькі відповіді. Чи став би ти зустрічатися з дівчиною, яка не розуміється на іграх? А чому ні? Скоріше всього зустрічався, бо чому? Тобто для тебе це не дуже важливо. Угу. А чи є в тебе дивна звичка? Якщо так, то що це? Це навіть не дивно, гризти нігті.
Ну, це така досить поширена, мені здається, звичка серед людей. А там говорити з котами чи сам з собою, я не знаю. Ну, говорити з котами, само собою, у мене 4 кота. Мені подобається говорити з котами, ну, само собою, всі говорять з котами. Останнє запитання: чим плануєш займатися після завершення кіберспортивної кар'єри? Якогось контент-мейкера, там стрімера, не знаю. Ну і тренер. Ну, я ще не задумувався, чесно, про це. І у нас залишився лише третій стопчик про Наві. Давай третє. Третє за 300. Топ. У якій команді хотів би пограти, якщо б не Наві? Навіть не знаю. Скоріше всього, точно не англомовна. Скоріше всього, це Twisted Minds. Більше таких хороших команд. Навіть не знаю. Ну, Twisted Minds. Добре, і останнє запитання у категорії Наві. За 200. Це в нас запитання про твою нову команду. Які були перші враження після спілкування з командою? Ну, чесно, таких вражень не було, тому що ми до цього там поігрували ранкеди з пацанами, деколи там з Тьомичем екзамплом, там в залі. Хіба що тільки Мелмана, без Мелмана не грав, і все. І тобто ніяких вражень не було. Ну, а як взагалі відбулося ваше перше командне спілкування? Ну, це був тест спочатку. Ми 2 неділі грали. Я себе ще не відчував як повноцінним членом команди. От тільки коли мене взяли, я це дізнався, ну я був дуже радий, чесно. Кому першому про це сказав? Ні, я нікому не казав. Я це сказав лише Рамазану. Ну, це мій друг такий інтернетний. Так, це, до речі, тіммейт з PUBG, мій старий. Угу. І Мосборд. Теж грає PUBG. Як вони відреагували? Типу, серйозно, в Наві ти Вони в шоці трохи були, клас. поздоровили мене. А ти от сказав, що ти не відчував себе якось повноцінним тімейтом через те, що був цей тестовий період. А от коли були перші ваші офіційки? Чи було якесь там, не знаю, переживання, чи там ти якось там руки тряслися, чи там, не знаю, переймався через те, щоб там не підвести тімейтів, як вони будуть реагувати там на твої коли і тому подібне? Там якась невпевненість, можливо. Ні, ну тиску взагалі не було. Хіба що Мгм. трошки хвилювання, тому що перші ігри. Це було от хвилювання було тільки перша гра. Все. Інші 11 ігор це були спокійні ігри, я старався грати свою гру просто. Як ти загалом оцінюєш ваш результат наразі? Для початку нормально, взагалі, мені здається, навіть добре. Понятно, що трохи треба ще час. Що багато речей я нових дізнався, багато речей я не дознав. Для мене це новий рівень, так сказати. Тому що я грав в такій Тір 2 команді, а тепер на Тір 1. Багато чого є повчитися у хлопців. Я впевнена, що вони тебе навчать і передадуть тобі свій досвід, і з часом ти будеш ставати все краще і краще. Ну і результат нашої команди теж буде покращуватися. Ну і в кінці нашого інтерв'ю, вже по традиції, ти можеш сказати декілька слів усім фанатам та глядачам, які дивляться це відео прямо зараз. Дякую за підтримку. Мені дуже важливі ваші лайки, коментарі. Я завжди дивлюся їх. Підтримуйте Наві, болівайте на стрімах. Антон, тобі величезне дякую за це інтерв'ю і побачимось з тобою вже в наступному відео. Друзі, ось на такій ноті ми завершимо наше інтерв'ю. Пишіть у коментарях, як вам такий формат. Підписуйтесь на канал, щоб нічого не прогавити. Ну, звичайно, ставте нам побільше подобайок. А з вами був канал Наві Паб. До скорих зустрічей, па-па.